Рецепт вирішення пенсійних проблем від урядовців – боротьба з тіньовою економікою. Чим менша тінь, тим більше грошей в бюджеті та пенсійному фонді. Але і це тимчасово. Треба змінювати систему. В Україні зараз більше 11 мільйонів пенсіонерів. Людей, які працюють та сплачують внески до пенсійного фонду, не набагато більше. Тому потрібно запускати інший рівень системи – накопичувальний. Чи зможе це зробити наша держава найближчим часом? Та як це змінить життя українців? Давайте запитаємо в Тараса Козака, економічного експерта та дуже активного популяризатора ось такого пенсійного прогресу. Пане Тарасе, я вас вітаю. Пане Тарасе, з'явилися новини про розробку чергового законопроекту про запуск накопичувальної пенсійної системи. Це вже не перший такий документ. І от коли говорять про цю накопичувальну систему, одна з перших асоціацій – це приватні пенсійні фонди, які мають керувати накопиченими грошима. Чи можуть вони вже запрацювати в Україні і наскільки вони можуть бути безпечними? Чи не будуть вони просто розкрадати гроші та здуватися як мильні бульбашки? Так, ми знаємо, що є законопроект 6677, який вже приблизно рік тому був внесений у Верховну Раду народними депутатами, понад 50 народними депутатами, які теж опікуються цими питаннями. На сьогодні ще є законопроект, який напрацьований комісією з цінних паперів, тобто урядовий законопроект, який теж має потрапити найближчим часом у Верховну Раду. І з цих двох законопроектів сподіваємося, що до кінця цього року повинна бути створена вже реальна накопичувальна пенсійна система, як це було прописано на початку реформи пенсійної системи восени минулого року. В чому полягає суть і до чого ваше запитання задаєте? Солідарна система – це коли сьогодні працюючі громадяни платять свої внески, і ці внески через пенсійний фонд йдуть на виплату пенсій тим пенсіонерам, які вже отримали це право. Тобто ті громадяни, які сплачують ці внески, не матимуть цих реальних коштів. Вони йдуть з пенсійного фонду зразу на виплату, і їх ще не вистачає. Як ви сказали, 166 мільярдів гривень буде дефіцит пенсійного фонду в наступному році. В чому суть, значить, цих накопичувальних систем? Кожен громадянин буде платити частину своїх доходів на свій індивідуальний особистий пенсійний рахунок, і щомісяця туди будуть поступати кошти, ці кошти інвестуватимуться в економіку, зростатимуть купівельну спроможність, і коли громадянин виходить на пенсію, цими коштами він зможе вже прожити той час, поки він буде нездатний працювати. Цих коштів буде досить багато, це будуть сотні мільярдів гривень, і справді це питання, чи може пенсійні фонди, ті, які будуть не втратити ці кошти, не розікрасти, чи не втратити їх купівельну спроможність. Насправді цим питанням всі опікуються, всі розуміють, що це дуже важливо, і особливо в Україні, коли ми бачили неодноразово, що зникають банки з грошима клієнтів, з грошима громадян. Значить, ця система передбачає декілька рівнів захисту. В першу чергу, це накопичений пенсійний фонд чи недержавні пенсійні фонди, залежно від тої моделі, яка буде обрана. Це окреме керівництво. Далі цими коштами, які потрапляють в пенсійний фонд, керує так звана компанія з управління активами. Це окрема компанія, яка не афілійована з пенсійним фондом. Кошти, які знаходяться в цьому пенсійному фонді, лежать в банку зберігачі. Це ще окрема установа, окремий банк, який має окрему ліцензію, і він слідкує за тим, щоб ці кошти інвестувалися тільки згідно з тими деклараціями, які прописані, тобто не можуть ці кошти піти кудись наліво чи знятися готівкою і так далі. Банк зберігач це не допустить. Зрозуміло, пане Тарасе, дякую вам, як завжди, за влучний і вичерпний коментар. На зв'язку зі студією нашої програми був економічний експерт Тарас Козак. Ми ж з вами продовжуємо. Вже 61-й день біля будівлі Міністерства охорони здоров'я триває акція протесту родичів онкохворих пацієнтів. Вимога у людей одна – виконати державну програму та допомогти тим, кого в нашій країні врятувати не можуть. Після тривалих суперечок урядники знайшли 100 мільйонів гривень для цих людей. Та чи вирішує це проблему і чого очікувати від бюджету наступного року? Чому українці залишаються сам на сам з мільйонними чеками за лікування? Ця тема у наступній частині нашої програми після реклами.